Мешканцям новобудов на Дарницькій площі в столиці повернуть електропостачання. Про це повідомив заступник голови Київської міської адміністрації Петро Пантілєєв. Зроблять це найближчими годинами. Натомість люди погодилися розблокувати рух транспорту на Харківському шосе. Нагадаю, мешканці кількох новобудов перекрили цю вулицю. Ще з вечора не пропускали ані автівок, ані громадського транспорту. Пояснюють, із понеділка в їхніх оселях немає ні води, ні електрики, нібито через борг. Забудовники і мешканці мають сплатити понад 3 мільйони «Київенерго». Люди кажуть, із цієї суми винні лише восьму частину. Хто і яким чином буде відшкодовувати борги, вирішить Київрада. Естественно, не работает лифт. То есть в такую жару, 38 градусов, необходимо людям на 25-26 этаж ходить пешком, но нагрузка на сердце просто бешеная. Мало того, холодильники при такой жаре размораживаются за сутки. То есть потекли все холодильники, поиспортили все продукты. В домах очень много там, да, матерей с детьми, которые не могут и ни в туалет, грубо говоря, сходить, да, ни помыть ребенка, ни нормально покормить его. Дійшли до того, що все ж таки треба вирішувати проблему. І вирішувати її в конструкції. В активному ключі, і зараз ми разом з представниками від кожного будинку накидали такий план дій, от що треба робити. Треба вирішити головне технічну проблему, тому що будинки дійсно недобудовані в електричній частині, і треба це питання негайно вирішити, тому що взимку потужностей, які є на сьогоднішній день, не вистачить.